Позашляховик, два FPV-дрони, бандера «Павер» та маскувальна сітка. Так, оборонців, які захищають нашу країну на східному напрямку, підсилив 35-й ліцей. Кошти для придбання зібрали на ярмарку. Крім того, діти спакували пакунки із смаколиками. Приносили різноманітні смаколики, такі як печиво, цукерки. Та зараз іде такий сезон похолодань, тому приносили чай та каву, щоб нашим захисникам було не холодно. Під час благодійної ярмарки наші здобувачі освіти разом із батьками та учителями-предметниками продавали різні смаколики. Плюс до того, під час ярмарки нас відбувалося плетіння сіток і продаж українських сувенірів. Після ярмарки, зробивши підрахунок, ми зібрали 283 тисячі гривень.